Шановний Олександр Федорович, шановні члени виконкому, шановні присутні. До виконавчого комітету Полтавської міської ради звернулися підприємства-перевізники щодо встановлення тарифу на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування, які здійснюються у звичайному режимі руху, в розмірі 4 гривни за одну поїздку. На сьогодні в Полтаві чинними є тарифи на перевезення пасажирів автобусами, які працюють в звичайному режимі руху, на рівні 3 гривні за одну поїздку, встановлені рішенням виконкому від 24 липня 2014 року. Впродовж дії цього тарифу змінилися умови виробничої діяльності та реалізації послуг з перевезення пасажирів у міському пасажирському транспорті автобусі, який працює в звичайному режимі руху, що не залежить від господарської діяльності перевізників, в тому числі збільшилася вартість паливно-мастильних матеріалів майже на 40%, автомобільних шин, акумуляторів, запасних частин більш ніж вдвічі. За даними перевізників, щодо результатів господарської діяльності від надання послуг з перевезення пасажирів автомобільними транспортом, який працює в звичайному режимі руху, підприємствами у першому кварталі 2015 року отримані збитки від 139 тисяч до 705 тисяч гривень. Товариство «Люкс Полтава-2009» – 139 тисяч гривень. Комунальне підприємство «Полтава Електроавтотранс» – 568 тисяч гривень, товариство «Євробус Полтава» – 705 тисяч гривень. На виконання методики розрахунку тарифів на послуги пасажирського автомобільного транспорту підприємствами-перевізниками проведені розрахунки тарифу на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування, які здійснюються в звичайному режимі руху, який по основних підприємствах становить від 4 гривень 46 копійок до 4 гривень 96 копійок за одну поїздку. Щодо регуляторного акту проєкту рішення виконкому про встановлення тарифів на перевезення пасажирів у пасажирському транспорті, послідовно здійснена процедура, передбачена Законом України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності. Проєкт рішення підтриманий постійними комісіями міської ради з питань розвитку підприємницької діяльності та інвестицій, з питань комунальної власності, бюджету, фінансів, цін та рекомендований для розгляду на засіданні виконкому. Також проєкт рішення виконавчого комітету Полтавської міської ради про встановлення тарифів на перевезення пасажирів у пасажирському транспорті міста Полтава, погоджений Полтавським обласним територіальним відділенням антимонопольного комітету. Дякую за увагу. Розуміло. Шановні членів виконкому, запитання, доповнення? Немає. Якщо можна, Олександр, я хотів би виступити з цього питання. Не можна. Я як депутат міської ради, людина приймала. Дайте мікрофон Шамоті. Давайте послухаємо. Шамота не тільки депутат міської ради, він ще й помічник. Так, народного депутата України Сергія Миколаївича Каменя. Так, він зараз. Дякую, Олександр. Шановні члени, давайте послухаємо. Я впевнений, що він у своєму виступі розкаже, як він звернеться до свого народного депутата для того, щоб зменшити курс євро, для того, щоб запчастини були дешевші. Він звернеться до народного депутата для того, щоб... дешевше. Він зараз нам це все розкаже. І якщо він це все зробить, я думаю, ви всі пообіцяєте тариф знизити на рівень зниження вартості палива і вартості зброї. Якщо ваш палкий виступ перед перевізниками закінчений саме, що я використаю свої 3 хвилини. Отже, шановні члени виконкому, я звертаюся до вас сьогодні з тим, щоб все ж таки перед тим, як голосувати, стали на сторону простих людей.
Я розумію, що паливні матеріали здорожчі. Але мене як депутата, це не прозорість тих тарифів, які зараз входять. Я прошу перший. 25 перевізників розрахунки подані тільки трьома. Питання, чому всі інші не продають свої розрахунки? Відповідь була проста. Вони знаходяться на спрощеній системі оподаткування, і тому вони не додатковують. Ну, в мене питання тоді. Давайте встановимо їм тариф, тим, хто обґрунтував, 4 гривні, а всім іншим встановимо. Це перше. Шановні, почекайте, Олександр, ж ми інтерфіруємося. Я зразу, я вам надам слово, я зразу. Так, хвилинку. Я вам... Поправку нам зробити, дуже дешевше. Шановні присутні, шановні громада, шановні перевізники, зразу апелюю до депутата, що... Олександр, давайте я виступлю, а ви будете... Розрахунки подані всіма перевізниками за виключення. Розрахунки подані всіма перевізниками. Дайте мені закінчити виступ, ви можете апелювати, ви можете визнати кожного кондуктора, кожну людину, яка сюди приїде, прийшла сюди підтримати перевізник. Я ж розумію, що жодної копійки в зарплаті водію не добавиться. Жодної копійки кондуктору не добавиться. Проте перевізники будуть їздити в Іспанію надалі. Визуватися своїми покупками в Іспанії, в Гуччі і все інше. Тому я до вас звертаюсь, підтримати простих людей. Не виносьте це рішення, не голосуйте за нього. Дякую. Все зрозуміло. Шановні журналісти, будь ласка, займіть своє місця. Ви ж не проводите.
можем оказаться... Подождите, почекайте. Пенсионеры, что вы готовы
шановні члени виконкому, шановні присутні, доводжу до вашого відома, що з 1 червня всі пенсіонери без виключення у військовому телепрограму тоді будуть їздити безкоштовно, а також зараз розробляємо програму, де із 1 вересня 2014 року учні загальноосвітніх шкіл, учні загальноосвітніх шкіл із 7 години ранку до 15 години дня теж будуть їздити безкоштовно. Шановні перевізники, прохання, будь ласка, шахоті сорочку не рвіть. Нема кому рвати, він пішов. Наріла сім ряди. Будуть возити по одній гривні на все, це буває наше. Є з якими-небудь із заправників, чи зробила там договір, на, наприклад, щоб перевізникам дешевше було. Ви ж надаєте дозволи заправку в місті ставити з усіма порушеннями. Чому вони не можуть міському транспорту дешевше дати? Можуть. От я вас звичайно громаду зобов'язую зустрітися з усіма працівниками і директорами заправочних наших станцій і прийняти таке рішення. Я вам скажу, на КМВК стоїть з порушеннями всіма заправках. Все, і працює, працює. Ну ви ж надаєте дозвіл. Чому, коли ви надаєте дозвіл, не заключаєте угоду для того, щоб було для міста? Все доводиться. Все. Якщо ви не знаєте, то дозвіл на встановлення заправочних станцій дає наше ДАБК. І погоджується.